Автівка рухалася в напрямку центру, але водій не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і в'їхав ось в це дерево. Зіткнення сталося ввечері 9 жовтня в центрі міста на вулиці Соборності. Ця маршрутка виїхала на зустрічну полосу, водій не справився з керуванням. Водій постраждав найбільше. Шестеро його пасажирів, серед яких двоє дітей з переломами, забоями та підшкірними гематомами, їх привезли до лікарні. У дітей підозрювали струс мозку. Хворі амбулаторно направлені на амбулаторне лікування до поліклінічного відділення. Наглядаються у травматолога за місцем проживання в поліклініці. Причини аварії поліцейські з'ясовують. Найбільш ймовірним є те, що водієві під час руху стало зле, але ця інформація зараз ретельно перевіряється і після обстеження медичними працівниками даної особи буде наданий остаточний висновок, а також прийняте остаточне процесуальне рішення. Ділянка дороги на даній вулиці знаходиться в ідеальному стані, тому з дорожніми умовами, раніше, ми не пов'язуємо цю дорожньо-транспортну пригоду. Маршрутне таксі нині на штрафмайданчику. Удар припав на ліву частину автівки. Чи була несправна техніка, визначить слідство. Під час всіх слідчих дій будуть робити, напевно, слідчі експерименти. На перехресті поблизу приміщення обласної служби безпеки України аварії не поодинокі. Про те, що воно небезпечне, кажуть ось ці полтавці. Світофора нема, навірно ж, не дуже безпечне. Обично, ну так, а пішохідні дорожки є. Немає достатніх всяких заборів, там, не знаю. Небезпечне перехрестя, на якому, як на мій погляд, постійно трапляються якісь ситуації і навіть страшно переходити дорогу. Крім зіткнення з деревом маршрутного таксі, цього дня в місті було одночасно ще три аварії. Зокрема, водій легковика наїхав на велосипедистку, яка померла в лікарні. Юлія Кравець, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.